Я щойно був проінформований міністром про те, що ситуація по прогнозам врожаю практично на рівні минулого року. Щоправда, ми вже зараз ранніх зернових зібрали на 2 мільйони тонн більше, ніж в минулому році. Очікую, що протягом поточного року кожен третій долар, який прийде в Україну, це буде долар від аграрного сектору. Ми в поточному році прогнозуємо валютну виручку від реалізації сільськогосподарської продукції в обсязі 6 мільярдів американських доларів. Ви чудово усвідомлюєте, що це безпосередньо впливає на валютно-курсову стабільність, на те, щоб накопичувати золотовалютні резерви Національного банку України і щоб економіка утримувалася в прогнозованих параметрах як по інфляції, так і по валютообмінному курсу. Ще одна позитивна тенденція – це те, що у нас російський ринок фактично складає тепер 2% від загального обсягу сільськогосподарської продукції, яка продається Україною на експорт. Тобто 4 рази впала доля Росії в обсягах споживання української сільськогосподарської продукції. І при цьому відкриті нові ринки, в тому числі ще одна можливість для України, окрім азійських ринків, це наша угода про зону вільної торгівлі. Це як перший крок для того, щоб українська аграрна продукція поступала до Європи, до країн-членів Європейського Союзу. І обсяги такої продукції будуть залежати від того, наскільки ми здатні конкурувати на зовнішніх ринках і наскільки ми здатні будувати такі елеватори на кшталт Нібулона, на якому ми сьогодні присутні.